Зараз ми будемо підніматися на дах. Ми зараз в Києві. І забула з вами привітатися. І усім привіт, ви на каналі Віка Лай. І ви будете бачити, як відбувається все ось це. Розходьтеся, чекаємо. Я просто буду фоткатись і знімати одночасно. Тому буде такі кадри, там, де я буду просто фоткатись. Такі, як ось ці, тільки що будуть. І давайте я переключу камеру. І ось так у нас відбувається. Вот Евелінка. Всі підписуйтесь на неї. Скажи свій. От тут во. Ну, вона, напевно, не міститься, але все рівно. Буде там. Буде. Тобі тобі будеш? Є. Так. Ну, я там... А що, ти коли до мене в Instagram підписалася, так? Так. Я тебе бачу. Так я не побачу, скільки тебе підписчиків. Я блогер в YouTube. Зараз чекаємо пані Лесю. Ось пан Віталій проведе нас секретними місцями. Добрий день. Це майбутні оператори, в них студія кадрів. Студія, монтажери, да, ведучі, все є. Так. Нову зміну заготуємо. Бачите, яке в Софії волосся? Фіолетове чи рожеве? Там вітер, так? Так, літесь. Шапочки. Шапочок нема. Кепочка є. Кепочки є. Кепочки є. Сонечко, які шалики, якщо там буде. Танці, та-танці, цілу-цілу банці, та-танці, та-танці. Так, і ми йдемо вже. Ось так. Тут можуть бути якісь неполадки. Да. Евелінка, помахай всім привіт. Привіт. Добрий день. Ой, я вам вже казала. Ну, майже 100, якщо так. Опасності? Без питань. Там... Цікаво тобі, мені це батьки... Заходимо. Йдемо. Ні. Папа. До зустрічі. На вище небо. Ну, от вони поїхали, все? А куди вони їдуть? На який пол? Також поїдемо. Просто ліфт вантажу. Ось так. Це сьогодні знімали. І ми там вже були. В йомі. Вам куди? Ми на кришу. Які ви молодці. А що ви там будете фотографуватися? Так, у нас в рамках екскурсії. До речі, ліфти білоруського виробництва, вони більш швидкі, ніж звичайний будинок. Хто там любить фотографуватися в дзеркалі, будь ласка. О! Я не мешаю. Ще хтось до нас хоче. Так, троє. 4, 5, 6, 7, 8. Ще одна людинка. Вмістимося. На який? Коли зйомка? Ну, то бажано. Макселач, ввечері передивлюсь, нагадаєш. Макселач, що таке? Макселач, що таке? Ну, вже не знаю.
Ой, я не знаю, чи помістимося вже. Перепрошуємо. Прямий ефір, Ося. Ти мала скинути. Ти мала скинути кудись прямий ефір. Який прямий ефір? У тебе зараз? Ні, ти казав, що тобі треба скинути прямий ефір. Прямий ефір, а ефір, дякую. Нагадала, я дивлюся, що не мене слала мені ссылку. Нам ще не виходити. Та я б поняла, я хотіла б переслати, що виходить. Я бачила, як ти зірвалася. До речі, оцей теж змінився, це корпоративний такий, знаєте, теж бо на його першому дійсно є брізники. Кстати, відійди від хештегу. 20-й, 21-й. Ось і приїхали. Катя. Ви їздили куди-небудь в такому літку? Так. Ні. Кицюнечка, мусимо виходити. Давайте чекаємо. Всі зібралися, будь ласка, за паром дітей. І якщо там відключиться, не завжди буде показувати, тому що я хочу пофоткатись. І сломавки я теж на даху зроблю, тому вам покажу. Ми йдемо. От тут Київ. О, Боже, як там класно! Я вмію почати. Включаємось на чуть-чуть. Ось так виглядає наш Київ. Він дуже красивий. Тут є ЮА. Тут суперовські. І ось я зараз фоткалась. Окуляри дуже класні. Це є Софи. Я їй показувала, її аккаунт там був. І тут, знову ж таки, повторюю, дуже і дуже красиво. Тут їх є фонів багато, зараз я вам покажу. Але реально, дивіться, які бомбезні окуляри. Я зараз покажу, як я робила фото. Дивіться, я отак от робила. Я дуже багато різних робила. Тут пише «ю». Ну, тут нема, отам от «юа» є. От «юа». Ну, дуже класно тут загалом. Зараз я ще пофоткаю чуть-чуть. Ось ми вже йдемо. Соня, привіт. Покажи свої окуляри. Я її слоумо запхала вже. Так що ви дивилися, думаю. Своє слоумо так само. Я не бачила, я її шукала. Ось так ми йдемо, вниз. Ну там нічого не залишилося. І зараз ми йдемо в позаду хату. Якщо ми до неї дійдемо, там ми йдемо. Спійка. Де твої окуляри? Вам, напевно, погано видно. Мені також погано видно, що я залізну. Не можу морщитись. Зараз я приверну вам камеру. Ось ми йдемо. Я тут витягаю, тут теж.
Хочете побачити фотки на фоні кладовища? Дуже зубна карта, але краще на фоні кладовища. Які там робили свій фото? Взагалі то був на горі, ти теж там робила, Софія. Так, да, але я робила ніколи не була там. Ой, Софія. Йой, як жарко, Віка, розсипається. Я так непевно погано. Блін, і ця машина була. Завтра буде продовження влоги. Буде друга частина. Напасте! Чому йдемо назад? Дальше пупсики. Пупсики. Хей! Ліза Найс, привіт! Передаємо привіт! Найс! Передаємо Лізі Найс. Привіт. Привіт. Передаємо пупсики. Привіт. Привіт. Пока. І ми зараз... Пупсикіра. Пупсикіра. Скажи. Пупсикіра, я тебе ненавиджу. Я говорю вже. Я тебе теж. Все, йде. Чого? Її мама больна. Так, а взагалі вона якось тільки виглядається. В скобочках. Я люблю пупсикіру. Ага. Дуже хороша дітня, але я рівні роблю. Я? От я тебе опозую. І я. І я. Я твоя прийда на ефону. Я, коротше, нормально дівчинка, але я чутку. По-перше, ти не мікала. По-друге, ти... Я Веном не посадила. Я Веном. Діва Олівка видала свій... Ми зустрінемось в ресторані. Ми ще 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 були хопки. Ой. Шафа? Да. Привіт. Привіт. Так, ми поїмо, вийдемо і я вам покажу це. Вже після вечірки, ось так у нас. Ну, я не показувала саму вечірку, бо просила телефон відложити. Перепрошую. І що в номері ми зустрінемось, тому давайте до номера. І всім-всім-всім знову привіт, і ми вже в номері, як я вам і обіцяла. Да-да, от юнікорн. В неї, вона в вогнах там не буде. От це і мій вог, перший вог. Дівки, я і попрошу когось, може хтось має нормальну зарядку до Самсунга. До Самсунга? Так, так я маю, я маю. Ти маєш? Маю. А мені треба розетку? Зараз, чекайте.
Так, витягнеш з моєї зараз. Еля, тобі давати маленьку чи велику? Яку хочу, головне, щоб була 10 сантів. Мені теж. І як мені зарядити? Так, зараз чекайте, друзі, я зупиню вас. І ми продовжуємо. Ось так. Еля, прибирай. Боже, яка я страшна. Камера світло дуже погане і вам не дуже видно, не дуже добре. Фокусація не дуже добре. О, а давай поставимо на всю ніч. Ну, а потім присвоїмо з вами. І, друзі, ми в нас будуть стояти цілу ніч, звісно, якщо у мене телефон не сяде. Я ще вернуся. Ви будете у нас цілу ніч стояти і там буде щось присвоїмо. До речі, значить, цініть мій лак. Він дуже красивий і коментарі, по-моєму, виключили. Тепер не можна писати коментарі, по-моєму. Ми зараз нам привезуть піцу, ми будемо їсти піцу. Так. Що ми зараз будемо робити? Я не знаю, я, напевно, піду по мою голову. А ми з Софією поки правда і Лідія з цією пограємо. Ви поприбирайте. Слухай, ти свої речі спочатку прибирай. Я свої вже прибрала. Я вже прибрала майже. Бачите, і ми, як завжди, що робимо? Сваримося. А саме найбільше частіше. Сварюся я і Софія. Так. Вони спору рішають щось там таке. Ну, ми переважно спору. А знаєте що? Ми, коротше, такі йдемо, в готель. Тут якийсь бомжик виходить. Тьотька якась говорить. Нема що закурити. Він такий, ран, Вася, ран. Ран, Вася, ран. Я тільки що забігла в Лесю кімнату, бо коли я була в ванні, я встигла поставитися за телефон. Ну, вже Леся, ай, чує мене. Що Леся? Знаєте, яка вона? Свія, махай, привіт. У нас сьогодні дуже важкий день. Дуже. Побачила, що вона зробила? Давай, вставай. Чекай. Куди ти все? О, нямка, хочете, я поможу з'їсти? Давай. Ні, ну давайте зараз того не будемо їсти. Та ні, пісо, давайте. Дивіться, я покажу, яке довоно. Водово. Ой, вибач. Водовилося, вам погано видно. А от юнікорн. Та ви не будьте двоє там. Вона буде в умивальнику. Що, разом з нею будеш? В умивальнику буду мити, що мені ясно. Давай по черзі будемо, ви по черзі сходите, ми поки правда ще дії зіграємо. Ні. Та, коротше, ми там, розумієш, як у нас тут записати? Ладно, тоді давайте швидко, а то я тут сама. Я поки тоді заповню ЛД. Так. Зараз я переверну камеру. А ні, я йду подивлюся, що там відбувається. Я пішла! Так, що у нас тут відбувається? Ні, мені тільки за піцу віддавайте поки що. За суші буде на хто... рахунок, добре? А хто тут живе? А що ми ще суші беремо? Вони там маються зараз, ми подивимося, що у них там.
Я! До речі, в кінці будуть наші всі фотки трьох. До речі. І ось дівчатка вже сушить голову. Еля вже посушила. А Софія ще досушує. Так, заходьте. А я не мила голову. Хто там до нас прийшов? Катюха до нас прийшов. Що? Відкрий, будь ласка. Так, тримай камеру. Тож свої камери. І мені зразу сюди, бо у нас мокрі руки, розумієш? У мене теж вони тепер мокрі. У моєму пащітки. Я вже посушилась, до речі. Так. Відкрила? Ні, не відкрила. О, відкрила. Ні, не відкрила. А ні, відкрила. Давай, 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 давай. Я піду до вас мати. От дивіться, це Софія. Теж про Прайс Точ. Ні, це відео на Ютуб. Софія Динозор прийде, ми це круто нам. До речі, в нас три Софії. Прямо. Софія, Софія, Софія. Аліфанова. Шевкіс і Сигановська. Теж тільки що заходила. Шевкіс, Шевкіс, я вам зараз покажу. Зможу. А сидіння. Віка, Віка. Там де Віка, от. Що? Можеш стукати, будь ласка, Каті, скажи, хай не можна знати. Катя вигляне з номера. Ну, тебе Юля просить. Це кіт. Кать, мені треба тапочки. На сіпку на рецепті. Я вже в номері. Віка! Що таке? Вони зі мною сьогодні прикалуєтесь, так? Просто його не відкриєш. Я не відкрию, да? Так? Тому що я минулий теж не відкривала. Віка, ти телефон чуть не пав сюди. Це буде? Вибачте. Телеглядачі мої маленькі. Ой, маленькі, от дорослі і маленькі. Якщо тут хтось. Перечі, подивися в моєму відео, я реально Елі. Відкрила шампунь. Ну, от я тобі відкрила. Давай, нормально ще. Слухай, а дякую нічого. Отак мені підходить. До свідання. Перепрошую. Все життя це соломо. Там не спіться? Що нічого такі великі кусок взяв? Ну ладно, ми поїмо, а тоді знімо. Виставляй от сюди. Ми їмо пізу. Що, думаєш, писувати на її? Не знімай. Ось. Так, зараз я переверну камеру. Це що було, що стало. Ну тут. Нема, що було, подивіться там. Думаю, ви бачили.
Аверлинка у нас тут розчистується, і ніяк не може розчиститися. А тебе нічого не тривожить, що там мої салфетки? Можна я ж воду? Можна. Мені здавалося, що це типа аж не пінісна. Ладно, я пошуткувала. То, ні, то мої. Я мала на увазі, що ти можеш брати. Мені якийсь пацан дзвонить, пише, дві жи, ти хто, скажи, плис, ти з Бузька? А я написала йому, вгадай, ти з Бузька? Я йому скажу, так. Ти з Бузька? Так. Що? Ні. Ну? Покажи. Покажи мені. Ні, будь ласка, покажи. Це вайберіше? Тут не може. Ну дай, я. О, ти знаєш мою подругу? Дивіться, моя Аліна буде голосок. Я хочу зранку бути фрешною. І всім па-па. І перша частина наша закінчилась. На добраніч. Так, ми вам говоримо на добраніч. Київ, Львів і вся Україна. Гарних вам снів, солодких вам снів. І усім па-па, завтра вийде друга частина.